В Одеській юракадемії продовжують вживати всіх необхідних заходів для захисту студентів під час пандемії коронавірусу. На цьому тижні молодь почала активно проходити безкоштовне тестування в клініці Одеського медичного інституту Міжнародного гуманітарного університету. Ініціатор створення Центру боротьби з епідеміями, протидії коронавірусу і захисту від пандемії COVID-19 на базі Одеської юракадемії Сергій Ківалов підкреслює, і викладачі, і студенти мають бути впевнені в своєму здоров'ї. Порядка 50 чоловік студентів зараз проходять у нас тестування. Они уезжали на праздники домой, вернулись. Прошло определенное время, и мы сейчас проводим тестирование для того, чтобы, в общем-то, каким-то образом обезопасить их и окружающих, если в случае мы найдем кого-то из заболевших. И сегодня вообще считается, что тестирование является одним из основных методов для того, что для выявления, раннего выявления и изоляции людей, которые являются носителем этого вируса. Инициатива Сергея Васильевича Кивалова, она была своевременной, она была выбрана. И сегодня она действительно дает качественный результат для здоровья жителей нашего города, для студентов. Це дуже важливо. Всього для проведення тестування було закуплено 10 тисяч експрес-тестів виробництва одного зі світових лідерів з виготовлення тест-систем по виявленню різних інфекційних захворювань. Тести були сертифіковані в Німеччині для всіх країн Євросоюзу і пройшли апробацію, показавши свою ефективність в країнах Європи і Азії з високим рівнем захворюваності. Студенти звертають увагу на умови, в яких проходять тестування. Сучасне обладнання, 100% стерильність і професіоналізм фахівців додають впевненості. По-перше, хочеться сказати, конечно, большое спасибо Сергею Васильевичу за то, что мы имеем возможность бесплатно сегодня протестировать себя, обезопасить себя, быть уверенными в том, что мы не болеем. Замечательная клиника у нас открыта на базе Международного гуманитарного университета. Действительно, здесь новейшие технологии, новейшая аппаратура. Очень важно проверять студентов, молодежь, так как все мы знаем и слышали, что заболевание может протекать у молодых людей бессимптомно. Они могут быть носителями вируса и, соответственно, передать каким-то своим старшим родственникам, коллегам. Поэтому лучше провериться для того, чтобы понимать, нет ли носительства вируса. Перед проходженням тестування у студентів вимірюють температуру та відсоток кисню в крові. Вся процедура займає не більше 15 хвилин. Невелике хвилювання змінюється радістю після отриманих результатів. На даний момент всі результати тестів негативні. Ми ходимо в магазини за тими ж продуктами, ми трогаємо ті ж прилавки. І де є гарантія того, що ми не больні? Звісно, тепер я повністю впевнена, що у мене результат негативний, тому я можу спокійно приходити в гості до своєї бабусі, хоча б приносити їй ті ж продукти і не переживати, что я могу ее в данный момент заразить. Максимум волнений – это от небольшого укола в пальчик, чтобы взять кровь. А так, в принципе, нет. Результат показал негативный результат, тест показал негативный результат. Все прекрасно, все замечательно. Окрім тестування на виявлення коронавірусної інфекції, студенти, що під час карантину знаходяться в гуртожитках, отримали медичні маски, які виготовляє Вище об'єднане професійно-технічне училище сфери послуг Одеської юридичної академії. Фахівці училища щоденно відшивають понад 200 багаторазових засобів індивідуального захисту. Національний університет Одеської юридичної академії продовжує боротьбу з пандемією COVID-19. І ось, окрім того, що наші студенти мають унікальну можливість здати безкоштовний тест на коронавірус, окрім цього, звичайно ж, керівництво піклується і надалі, навіть під час такий досить складний період в нашій країні, про наших студентів все одно піклуються. І ось сьогодні в нас була безкоштовна роздача масок багаторазових в наших студентських гуртожитках для студентів, які залишилися проживати в гуртожитках на період карантину. Наша знімальна група побачила, як свої маски отримували студенти, що мешкають в гуртожитку на Академічній 30 та в студготелі «Юрист». Загалом в цих двох закладах знаходяться близько 200 студентів, які з різних причин в умовах загальнонаціонального карантину залишилися в Одесі та не виїхали до рідних домівок. Зазначимо, що понад 90% студентів приїхали до Одеси з різних куточків країни. Сьогодні студентський совет юракадемії при підтримці Сергія Васильовича Ківалова роздавав студентам ось такі прекрасні маски для самозащити, тому що зараз це товары в дефиците, и Сергей Васильевич заботится о своих студентах и поддерживает их всяческим образом. Некоторые люди остались, поскольку многие не могут уехать, некоторые из зоны АТО, некоторые у некоторых работа, некоторые по другим причинам не смогли попасть домой, потому что там перекрыты дороги, нет транспорта. Хочу упомянуть про правила проживания общежития во время карантина, именно потому что благодаря тому, что студенты соблюдают правила, на данный момент в общежитии все здоровы.
Больних нет. Еще раз хочу сказать спасибо большое. Первинна профспілкова організація та студентська рада Одеської юридичної академії нагадують, що під час карантину в гуртожитках діють особливі правила. Вхід без засобу індивідуального захисту та спеціальної перепустки заборонений. Також на вході юнакам та дівчатам перевіряють температуру безконтактними термометрами та надають санітайзери. Нагадаємо, що напередодні Комітет Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій провів моніторинг роботи закладів вищої освіти по боротьбі з коронавірусом. За результатами було виявлено, що безпрецедентні заходи, прийняті Національним університетом Одеська юридична академія та Міжнародним гуманітарним університетом по боротьбі з пандемією COVID-19, є прикладом того, як злагоджено і оперативно повинні діяти всі установи вищої освіти в Україні. Одеська юракадемія та МГУ в цей складний час відповідально дбають про своїх студентів. Здоров'я молодого покоління – понад усе.